Вітаю, дорогі друзі, у себе на каналі. Приготуємо з вами вишуканий та ніжний медовик з ягідною начинкою. Все дуже просто, але результат вас порадує. І не сумнівайтеся. Інгредієнти для коржів. Яйця 2 штуки, цукор 150 грамів, сіль 2 грами, мед 100 грамів, вершкове масло 100 грамів, сода 5 грамів, борошно 400 грамів. В сотейнику змішуємо цукор, сіль, мед, вбиваємо яйця, перемішуємо. Коли маса стала однорідною, додаємо в неї кубики вершкового масла та ставимо сотейник на середній вогонь. Постійно помішуємо лопаткою, доводимо суміш до перших бульбашок. Вимикаємо та всипаємо соду, тим часом перемішує суміш лопаткою. Коли з'єднались всі інгредієнти, сода вступила в реакцію з медом, цей етап можна рахувати завершеним. Залишаємо суміш вистигати до приємного теплого стану. Температура не повинна бути вище 35 градусів Цельсія. Коли маса вистигла, в декілька етапів змішуємо просіяне борошно. Тісто виходить м'яке та дуже-дуже ніжне. Список всіх інгредієнтів, як завжди, для зручності, є в описі під відео. Перекладаємо його в харчову плівку, розплескуємо в прямокутник та ставимо в холодильник від години до 12 годин. Поки тісто охолоджується, приготуємо ягідну начинку. Для цього візьмемо ягоди 200 грамів, можна будь-які, я взяла вишні. Пробиваємо блендером та перетираємо через сито. Цукор 20 грамів, крохмаль 10 грамів. Все просто. Переливаємо ягідне пюре в сотейник, додаємо цукор та крохмаль і, як завжди, перемішує лопаткою, доводимо до кипіння. Проварюємо хвилину. Готово. Переливаємо ягідне пюре в кондитерський мішечок та прибираємо в холодильник. Наступним етапом за бажанням підвішуємо сметану на крем в марлю або спеціальний мішечок, щоб збігла зайва волога. Тим часом наше тісто охололо, ми можемо продовжувати. Ділимо тісто на 11 рівних частин і робимо з них кульки та накриваємо харчовою плівкою. Тепер по одній розкатуємо коло діаметром 22 мм, розмір можна перевіряти кондитерським кільцем. Проколюємо кожен корж виделкою та випікаємо на деко застеленим пергаментом в розігрітій духовці при температурі 180 градусів Цельсія або 360-365 градусів по Фаренгейту по 4 хвилини. Після випікання одразу відрізаємо нерівні края коржів та залишаємо обрізочки для прикрашання торта. Настав час приготувати крем. Для цього зважимо вершки 400 грамів, сметана 400 грамів, цукрова пудра 70 грамів, ванільна паста 10 грамів. Взбиваємо вершки до тих пір, як тільки почнуть загускати. Додаємо цукрову пудру та ванільну пасту і взбиваємо до густих піків. Після цього обережно додаємо сметану та лопаткою перемішуємо до однорідності маси. Далі, саме цікаве, збираємо торт. Відкладаємо одразу 100 грамів крему для вирівнювання. І починаємо промазувати всі коржі, окрім верхнього. На один корж кладіть приблизно по 70-75 грамів крему. Гарно промазуйте по всій поверхні коржа. Та на кожен другий корж зверху на крем ягідну прослойку, десь по 40 грамів. За допомогою кондитерського мішка викладайте по спіралі, не розмазуйте. Так з усіма коржами. В кінці виріжте по діаметру та висоті пергамент, щоб обгорнути бока торта. Та зажміть або за допомогою кондитерського кільця, або за допомогою роз'ємної форми потрібного розміру. Ось так. Зверху корж застилаємо харчовою плівкою та ставимо щось для вантажу. Так наш тортик краще пропитається.
Трохи запаковуємо та ставимо торт в холодильник на 12 годин. Час минув, тортик настоявся, пропитався, лишилось прикрасити. Розпаковуємо цю смакоту й промазуємо та розрівнюємо нерівності. Потім, за бажанням, якщо хочете, то прикрашаєте його класичним методом. Тобто, дістаємо наші обрізочки, перетворюємо їх в крихту та обсипаємо ними тортик. Або, якщо хочете прикрашати мастикою, як я, йдемо далі. Під відео в описі є посилання з детальним відео, як зробити смачну та класну мастику. А тут зараз я вам покажу, як обтягнути торт мастикою та як прикрасити його за допомогою мастики. Беремо готову мастику потрібного кольору та за допомогою скалки, як тісто, розкатуємо мастику, приміряючи розмір по нашому тортику. Намагайтеся розкатувати рівномірно, товщиною не менше 3 мм. Робочу поверхню трохи присипаємо крохмалем, скалку та руки також, якщо мастика липне. Намагайтеся розкатувати так, щоб края були більш-менш рівними. Коли розкатали мастику до необхідного розміру та товщини, обережно підіймаємо мастику та переносимо на торт, так, щоб вона лягла по центру. І тепер дивіться, як роблю я. Потроху, не кваптеся, підтягуйте та притискайте її до боків торта. Обережно, не натягуйте дуже, щоб не порвалося. Як обтягнули весь тортик, обрізайте края, залишаючи по 2 мм нахлест, бо вона може трохи підскочити і буде видно низ торта. Краще потім ще підрізати. Якщо у вас утворилися повітряні бульбашки під мастикою, можна проколоти шприцем і видавити повітря. Торт обтягнули, працюємо далі. За допомогою олівця і паперу робимо трафарет, який вам потрібно. У мене це корона. Так само розкатуємо мастику потрібного кольору, але не тонко, щоб гарно тримала форму. Та ножем вирізаємо по трафарету корону. Або ваш варіант. Та формуємо корону, зліплюємо края, трохи промазуючи холодною водою. І залишаємо підсихати, десь подалі від дітей. Можна поставити в холодильник. Вирізаємо сердечки та зірочки, або ваш варіант прикрас. Готово! Корона підсохла, нахиляємо края корони назовні. Трішки прищіплюємо края, щоб вони прогнулися та стали тоньше. Та робимо кульки і ліпимо їх на кути нашої корони. І прикрашаємо тортик нашою мастикою, промазуючи трохи холодною водою, щоб вироби з'єдналися. Розкатуємо полоску для низу торта. Обрізаємо, щоб вона була рівна. Та з однієї сторони прищіплюємо пальчиками, щоб вийшла ось така стрічка. Та клеїмо на торт по низу. Ось так гарно вийшло. Ще додала трішки різнокольорової посипки і насипала всередину корони. Такий наш красень вийшов в розрізі. Друзі, вітаю вас! У вас все вийшло! Дякую, що були зі мною! Підписуйтесь на канал, ставте лайк та тисніть дзвіночок! До наступних смачних рецептів! До зустрічі!